Привіт усім! Відсьогодні ми спілкуватимемося правильно, не допускатимемо поширених помилок та будемо послуговуватися красивою рідною мовою. Тож, коли ми говоримо на українській, часто не підозрюємо, що правильно українською. Говорити, співати, писати, викладати, видавати можна українською, по-українському, по-українськи. На українській – це калька, запам'ятайте. Тільки послухайте, як воно красиво звучить. У повсякденному житті я часто вживаю діалекти, однак у професійній діяльності правильно спілкуюся українською мовою.